протидіяти нелегальному гральному бізнесу та прибрати його рекламу. До цього закликав голова облдержадміністрації міських голів Миколаївщини. І хоча тривала нарада півгодини, цього вистачило і на звіт, і на постановку нових завдань. У грудні у Миколаївській області Національна поліція розпочала жорстке випрацювання залів гральних автоматів. Перевірка приміщень так званої Української національної лотереї дала очікувані результати. Там продавали не тільки лотерейні квитки, а грали у більш серйозні і, головне, заборонені ігри. Припинено незаконну діяльність 30 об'єктів грального бізнесу, вилучено обладнання вартістю майже 1 мільйон гривень, готівкою більш ніж 70 тисяч гривень. Оголошено про підозру трьом особам. Я знаю, що дуже багато було зроблено поліцією з цього приводу. Дуже багато було зроблено заходів, відбуваються заходи, відбувається документування цих заходів, але є прогалини в законодавстві і по них треба працювати, але це стосується не нас вже, це стосується Верховної Ради і взагалі законодавства. Повідомлень про діяльність гральних залів надходить чимало. Проте всі закрити не можуть. Українська національна лотерея видала їм ліцензії, тому потрібно звинуватити їх у порушенні ліцензійного договору. Єдина можливість схопити за руку порушника – невідповідність програмного забезпечення. На комп'ютери національної лотереї повинні бути встановлені спеціальні програми. Інше – то вже нелегальний гральний бізнес, зазначають правоохоронці. Саме ці факти ми вивчаємо і припиняємо. Там, де є судова перспектива. Тобто. А ці програми, які «Спорт Лото», «Фаворит», «Золотий кубок», вони рахуються всі як миттєва лотерея. На сьогодні після відпрацювання арештовано понад 8 тисяч одиниць техніки. Це працюючі комп'ютери. Їхню долю вирішують суд. За рішенням суддів їх просто знищують. Міські голови поцікавились, чи не можна комп'ютери передавати до шкіл. Вся справа у діючому законодавстві. Ми ж не проголосували в Верховній Раді закон про спецконфіскацію. Якщо б ми проголосували, так можна було по закону про спецконфіскацію все забирати і віддавати дітям. Але сьогодні дійсно відкрита ця позиція, але щоб не було маніпулювання, є суд. Окремий пункт порядку денного – реклама гральних закладів. Саме яскраві вивіски приваблюють потенційних клієнтів. Таку рекламу потрібно негайно прибрати. Реклама. Усі вивіски. Як ви їх надаєте? Як це систематизовано? Ми кажемо боротьба. Ви чули, що я кажу? Я голова обласної державної адміністрації. Я кажу ще раз всім. Друзі, долучаємося до боротьби з цим злом. Як ви їх ліцензуєте? Як реклама надана? Як ці вивіски висять? Де ваші рекламні відділи? У нас зараз розробляється комплексна схема розміщення рекламних споруд, а також правила, які стосуються... Ну, я не сумніваюся, що ви зробите, так. Да. Завершуючи нараду, голова облдержадміністрації висловив сподівання, що відпрацювання незаконних гральних закладів і надалі буде таким результативним, а міські голови підтримуватимуть правоохоронців. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.